Кожного з нас бувають різні моменти в житті, різні шляхи, і ким би ви не були, якою б свідомою людиною ви б не були, але у вас також бувають якісь моменти, коли ви втрачаєте енергію, не знаєте, що робити, втрачаєте опори в собі. І я також жива людина, і в мене, коли почалася війна, ще відбулося ряд особистих проблем і крахів, і я втратила опори в собі і відчула справжню таку, знаєте, депресію. Що мені допомогло і як я пройшла цей шлях, я розповім в цьому відео. Мене звуть Анна Зварич, я тета-практик, викладач методу тета-хілінг, я фасилітатор активації кундаліні, маю ще багато різних регалій і сертифікатів, і це мій YouTube-канал, на якому я ділюся корисним і цікавим для того, щоб життя людей і всесвіті на нашій планеті стало трішечки краще. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментарі. Дуже рада зворотньому зв'язку. І так, про депресію. Коли ми з вами в, як нам здається, в депресії або в такої, знаєте, апатії, вигоранні, коли ми не маємо сил рухатися далі, я рекомендую завжди йти в терапію до іншої людини, тому що терапевту потрібен терапевт, та практику потрібен тетрапрактик, і не треба думати, що якщо я свідома людина і все знаю сама, я сама можу впоратися, тому що коли ми маємо свої власні травми, болі, емоції, і в нас воно зараз болить, нам не до того, щоб робити собі терапію. Тож, в свій час, коли зі мною був прям такий важкий стан, я звернулася також по допомогу на терапію, і стан мій був настільки глибокий, тобто виснаження було не тільки там, знаєте, на нулі, а воно було десь дуже далеко в мінусі. І тоді я познайомилася з дуже цікавою практикою, яка називається «Зустріч зі своєю тотемною твариною». Не спішіть виключати це відео, бо звучить воно трошки дивакувато, може десь міфічно, езотерично. Якщо ви навіть не знаєте і не вірите, і не хочете знати про те, що є якісь там тотемні тварини, будь ласка, дослухайте принаймні це відео. І я вам хочу сказати, що я не вірю в тотемних тварин і ніколи в них не вірила, не приймала. Я завжди була таким логіком, от, але пішла в цю практику, тому що, ну, а що мені вже було втрачати, я вже була геть розгублена. От, і що цікаво, що ця практика повернула мене до життя. От в прямому сенсі. Це була така точка відправна для мене особисто, коли я змогла нарешті відчути, знаєте, пропустити, як це кажуть, пропустити землю. Тобто я змогла укорінитися, відчути свій зв'язок з фізичним, з природнім, своєю природою. Дивіться, ми з вами дуже часто, люди, які от йдуть в психологію, в психотерапію, читають книжки, йдуть в розвиток духовності, вивчають там, не знаю, чакри, енергії, поля, патерни, нейронні зв'язки. Ми з вами наче уходимо трошечки в такий перекіс, перекос в плані, що от тільки ментал, тільки духовність, тільки от якось верхня частина, а от все, що тілесне, все, що воно наче таке земне, більш таке низьковібраційне, іначе воно не має тих сенсів і тих, як це сказати, опор, да, і які можуть дійсно допомогти. А от
Все має бути в балансі, все має бути в балансі. І наш ментальний розвиток, наші духовні практики, вони всі мають бути в гармонії з нашим тілесним. Коли ми дуже відлітаємо від нашого тілесного, ми насправді втрачаємо дуже велику допомогу, великий потенціал свій. І найкращих результатів в своєму житті і в своїй роботі, в роботі з клієнтами я почала отримувати, коли я поєднала в собі оце земне, інстинктивне, природнє, дике, скажімо так, і розумне, там, духовне, божественне. В общем, тільки в гармонії можна дійсно досягти тих бажаних результатів, які ми з вами хочемо. Тож, я нещодавно на курсі своєму інтенсиві марафоні «Сила в собі» я бонусом зробила цю практику, провела. Вона дуже проста, треба просто максимально розслабитися і йти за моїм голосом. Це така як маленька медитація. І отримала багато зворотнього зв'язку від людей, які її пройшли в рамках курсу. І відгуки були різні. Комусь вона дуже легко далася і пішли в процес, а хтось навіть не зміг подивитися цю практику, тому що були якісь підсвідомі переконання. Тому я і вирішила записати це відео, розказати вам, навіщо потрібна ця практика, що вона насправді дає, що дає укорінення і поєднання з своїм фізичним, і кому буде цікаво пройти цю практику, я можу вам це подарувати, також зробити це безкоштовно в дар, тільки потрібно зробити буде декілька умов. Зробити репост на це відео або на будь-яке відео з мого YouTube, зробити відміточку, написати якийсь інсайт і, або рекомендацію, і зробити мою відмітку моєї сторінці в YouTube. От, а також написати тут в коментарях, що ви хочете підказку і що вам цікава підказка, і мені в інстаграмі також відмітити, тобто відмітити мій YouTube і відмітити мою інстаграм-сторінку, і в інстаграмі в особисті написати слово практика. Так, ще раз, вибачте, вперше це роблю, тому трошечки збиваюсь. Для того, щоб отримати практику про з'єднання своєї тотемної твариною, відмітьте, будь ласочка, в своєму інстаграмі мій YouTube канал, цей сторіночку, і мою сторінку в інстаграмі. Напишіть будь-який інсайт або рекомендацію мене. І напишіть, будь ласка, тут в коментарі хочу практику, і мені в особисті в інстаграмі напишіть, будь ласка, слово, не знаю, практика або тотем, тотемна тварина, ну, будь-що, щоб я зрозуміла, про що мова. Давайте, хай це буде слово тотем, да? От. І я вам надішлю доступ до цієї практики. І так, про практику. Практика важлива тим, що вона зв'язує наше це духовне, наш ментал, наше божественне, наше те, що ми проживаємо, проходимо через усвідомлення з нашим фізичним, з нашим природним, з нашим тілесним. Бо перша чакра, да, її дуже часто називають якоюсь там брудною, що вона якась примітивна, але насправді це наша основа і наша виживаюча часть. Це те, на чому базуються всі інші чакри. Не можна взяти і якусь одну чакру, особливо першу, бо вона є фундаментом, просто взяти і викреслити, тому що вона там якась примітивна. А насправді, хто сказав, що наші примітивні інстинкти, наша оця виживаюча частина,
чим вона насправді погана. Нам потрібно навчитися не ігнорувати її, не кудись там витиснути, а нам потрібно гармонійно її включати в своє повсякденне життя, і щоб всі наші чакри, всі наші сфери життя, всі наші прояви, всі наші емоції, всі наші стани були гармонійними. І насправді все має бути в балансі. Тож, наша тотемна тварина – це такий зв'язок нашого підсвідомого з своєю власною природною силою. У нас у всіх є природна сила, інстинктивна, да, яка в ситуаціях кризових насправді нас рятує. Да, оця «бій, біги, замрі», там, чи будь-які там інші фізіологічні наші реакції, які запускають гормональну систему, нервову систему, наші фізіологічні можливості. Це те, коли мама може, коли бачить, що машина там зараз там наїде на дитину, може ту машину витолкнути. Да? Ми бачили ці відосики, коли людина може в такому стані перепригнути через паркан, хоча до того вона б навіть в житті не могла подумати. Особливо це видно по жінкам. По жінкам ці природні надздібності, бо кожна мама, я впевнена, кожна мама хоча б раз в житті відчувала той момент, коли вона здатна, не знаю, вбити або щось таке зробити заради своєї дитини. Потім така думала, Боже, звідки в мене ці були думки, звідки це в мене були такі сили, енергія. Я б насправді такого ніколи не зробила. Тому це і є наша оця природна, інстинктивна натура. І для того, щоб дійти, ми можемо 100 разів себе там накачувати енергію, робити там якісь чакри медитації, якісь медитації контакту з землею, да, там, з природою, вирощувати в собі корені. Ми можемо це робити 100 разів, але насправді наш мозок не розуміє, як це. Тобто треба пояснити і зв'язати мозок з дійсно з цими природними штуками, показати, де ця точка входу. Бо насправді не всі розуміють, що таке корені пустити. Да? Не всі розуміють і не всі відчувають, як це поєднатися з землею, пропустити землю. Наприклад, мені в моїй терапії власній казали, пропусти землю, пропусти, ти не пропускаєш землю. Я думаю, блін, а що вона від мене хоче? Ну як можна пропустити ту землю? І от саме через цю практику з'єднання своїм тотемною твариною в мене і це клікнула, ця склейка, як поєднати земне з духовним, да, як воно прям так зайшло. Дивіться, в практиці ви можете побачити будь-яку тварину, і в мене були клієнти, які бачили навіть вимишлені тварини, які насправді не існують, або якісь істоти, які навіть важко описати. Да? Але насправді тут важливо, що? Важливо побачити і відчути, які риси цієї тварини, цієї істоти, навіть якщо вона вимишлена, є у неї. Да? І коли ми бачимо оці основні риси цієї істоти, ми можемо зрозуміти і відчути, що це насправді підсвідомо. Ми через образ, дивіться, ну, неважливо, як ви це назовете, тотемна тварина, ну, як хочете, це просто назва, це просто пояснення мозку. А насправді це твій власний потенціал, який колись ти витиснула, тому що колись ти подумала, що він тобі не потрібен, що це якась така дика частина тебе, а треба бути там якоюсь хорошою дівчинкою, слухняною, покорною, удобний, приспосаблюючийся, да? Ну, тобто, а тут оця тварина, вона не буде зручною, вона не буде приспосаблюватися, тому що, ну, це тварина, вона не розуміє оцих підлаштуватися під когось, вона розуміє або вижити зараз, якось на час цю ситуацію використати для себе, але ж мета її не тому, що це потрібно комусь там
бути класною, да, зручною, комусь сподобатись, а тупо для того, щоб вижити. Вона це робить для себе. Тобто це такий, знаєте, це практика входу в свій здоровий егоїзм, здоровий, не оце роздуте его, а прям здорову свою частину, не задавлену якусь его. Бо тварина, вона завжди обере те, що найкраще для неї, для того, щоб вижити. Це чиста природа, природа, да? Тут ми зустрічаємося, я зараз не кажу про домашніх тварин, типу там, які вже людство, вже максимально все природні інстинкти там вже зникли, да? Я кажу про дику тварину, яка є в природі. От, і хочу поділитися, коли я побачила свою, насправді, тварину, це була вовчиця. У мене це вовчиця. І я була здивована, бо я насправді я ніколи не любила вовків, нічого про них не знала. От, і я побачила не просто вовчицю, а побачила, в якому вона стані. Ще раз повторюю, це частина нас, про яку ми забули, ми витиснили її. І дуже часто ви можете побачити виснажену тварину, виснажену, неохайну, хвору, можливо, навіть, там. Можете побачити і здорову, да, ну, тварину. Це дивлячись від того, в залежності, в якому ви, правда, стані внутрішньо знаходитесь, і для чого ви цю тварину витиснили. Да? Це можна зробити із якогось негативного стану або з якихось вигод, які вам зручні на даний момент. Поки зрозуміло, діліться, будь ласка, в коментарях, якщо ви вже раніше робили цю практику, можливо, з кимось. Якщо ви вже написали мені в особисті, я вам вже вислала цю практику, і ви можете написати в коментарях свій зворотній зв'язок, мені це дуже, дуже цінно. От, ми там робимо, ми спеціальним чином спілкуємося з цією твариною, з цією частиною. І основний меседж – це війти з нею в контакт і взяти собі ці риси. Для тих, хто пройде цю практику, цю медитацію зробить, виконає її, як я це вам пропоную, да, ще й безкоштовно. От, я дуже хочу вас, щоб ви серйозно до неї поставилися, щоб ви вивчили про цю тварину, прочитали. Я, наприклад, почитала про свою вовчицю, що вона, як вона, що вона любить, і я в негативні якісь такі моменти, коли я втрачала опору в собі і енергію, я згадувала, і часто потім в медитаціях до мене приходили оці лапи, я бачила прям от її оці лапи, і це давало мені якоїсь життєвої пружності, стабільності, сили. От саме такої, знаєте, природні сили, що я можу, да, окей, вона зараз виснажена, але я можу їй дати води, я можу її нагодувати, я можу дати їй турботи, уваги, і вона поверне свою силу, вона може показати зуби. От, що я ще важливо маю сказати вам, що не треба знецінювати, яка тварина до вас прийде. Це може бути їжачок, у мене у клієнтки був їжачок, це може бути якась, як я вже сказала, вимишлена тварина, це не має значення, у кожної тварини є свої якості. І саме ті якості, здатність вам насправді не вистачає. Навіть у того ж їжачка, да, в нього є здатність там, заховатися в калючки, да, там, своє тільце, та врятувати, що насправді він може сам себе захистити, він може запритаїтися, він може бути маленьким і доступ мати кругом. Да? Ну, тобто, непроста тваринка, як і всі, насправді, непрості тваринки. Тому мені дуже цікаво діліться, яка у вас була тотемна тваринка. І поставте собі цю тварину, фото,
картинку, навіть якщо це вимишлено, намалюйте її або попросіть, щоб хтось вам намалював. От, і поставте собі на телефон на заставку або десь в кімнаті і нагадуйте собі, що насправді, коли вам здається, що ви розгублена, що ви не маєте якихось якостей, насправді ви можете брати енергію звідси. Ще такий момент. Я дуже люблю активацію кундаліні. Це така нова моя, ну як нова, я вже давненько, да, займаюся цією практикою і сама отримала свої власні результати. Вже працюю з клієнтами в групах і індивідуально. І я бачу, що ця практика дуже класно поєднується от саме з цією практикою про тотемну тварину, тому що активація кундаліні, вона також проводить нас в нашу природу, в наше те, що ми нелогічне. В мене було навіть після того, як я зробила собі оцю техніку тотемну тварину, я навіть під час активації кундаліні побачила цю, ну, тобто ця вовчиця, ще моя тотемна тварина, приходила до мене ще декілька разів. Це таке дуже класне, знаєте, поєднання земної природної сили. І от саме активація кундаліні, як на мене, це той такий місток між оцим природнім, інстинктивним, що ми не можемо, та дика своя, дика природа, яку ми не можемо контролювати, і духовність. Да? Оце те, що гармонізує, і як клей. Дуже класно, як цемент, знаєте, це зцеплює, зміцнює, поєднує. От, тому я запрошую і на активацію кундаліні, якщо вам цікаво. Я додам під цим відео доступ до своєї групи в Телеграмі, де я даю анонси, інформацію, де дівчата і хлоп'ята діляться відгуками саме про практики активації кундаліні. Там немає більше нічого, тільки про активацію кундаліні. Вам цікаво, будь ласочка, доєднуйтесь. І також залишаю вам посилання на свій інстаграм і залишаю посилання на телеграм-канал мій власний, де я також ділюся час від часу своїми якимись інсайтами, даю підкасти. В общем, давайте дружити. Ще раз нагадую, підписуйтесь, ставте вподобайки, задавайте питання під цим відео. Якщо хочете практику, то виконайте умови, відмітьте, бо мені таким чином треба вам практика, а для обміну енергії мені потрібно розширення, щоб більше людей дізналося про цю практику, про інші практики, про мене. От, я вас обіймаю, дякую, що дослухали. Маю ще не сказала важливе, що ті люди, які не готові йти в цю практику, і в мене такі були дівчата на марафоні, на курсі, це означає, що чомусь ми не готові приймати цю силу тварини. І от тут я б рекомендувала би. Ну, можна самому собі покрутити, да? Тобто виписати собі на аркуш паперу, яку природню свою силу, чому ми не пускаємо свою, чому ми не маємо цієї довіри, що наше природнє може нас виштовхнути в нашу правду. Бо насправді наше природнє, воно поєднано з нашою душею. Душа, яка має місію на це життя, вона обирає собі час, да, планету, тіло, родину, батьків для того, щоб стати, да, для того, щоб реалізувати той шлях, той потенціал, який вона собі придумала. Тому душа завжди дуже тісно пов'язана з нашим тілом, з нашим тілесним. І люди, які не можуть піти в цю практику, насправді мають конфлікт між тілесним і духовним. І чомусь вони думають, що якщо вони підуть в свою природну силу, це їм якось зашкодить. Але ж, розумієте, мозок нас не пускає. Чи треба дивитися, чи можливо там травми якісь, да, коли людина пішла, піддалася своїм інстинктам, своєму природньому і якось постраждала.
Це насправді десь, мабуть, історичний або генетичний рівень. Да? Тета-хілінг, до речі, працює круто з генетикою і з глибокими рівнями. От, або мозок зупиняє нас від змін, тому що підсвідомо ви знаєте, що там багато енергії, багато ресурсу і буде багато змін, багато розкриється потенціалу. А що з цим робити, мозок наш не знає. Тому і захищає нас від такого нашого розширення і проявлення. Якщо цікаво, приходьте в особисту терапію до мене або приходьте на навчання. Я навчаю методу Theta Healing і можна зробити такі сесії собі, терапевтичні сесії, можна навчитися робити собі самостійно. Все, обіймаю, дякую і до практики!